Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Леонід Данільчик. Зворотна сепарація. Пригодницький мікророман в епізодах. Альтернативна історія з елементами наукової фантастики. Частина перша. Манна небесна. Комета. Супутник Цицерон-6 закінчив свою місію. Вислав останній радіосигнал в сторону блакитної кулі, названої своїми мешканцями Земля, і рушив за межі сонячної системи у вже нікому невідомому напрямку. Втративши сенс свого існування, складна конструкція долала шлях крізь безмежжя у пошуку загибелі. Зачепилась за гравітаційне поле мандрівної планети, змінила керунок і перетнула дорогу кострубатому небесному тілу. Цицерон-6 врізався в тіло комети, зім'явся у металеве безладдя і втиснувся у вузьку щілину космічної породи. Комета практично проігнорувала зіткнення та лише трішки змінила напрямок свого руху. Це незначне відхилення від траєкторії змінило геометрію орбіти. Далека зоряна система не втримала у своїх обіймах комету, і небесне тіло, досягнувши апогею, вирвалось у вільне плавання. Тепер огорнутий льодом і скельними породами оксид Каліфорнію самостійно прокладав свій шлях з правом називатись абсолютно незалежним астероїдом. Подорож свободи тривала недовго. Заплутані гравітаційні поля сонячної системи упокорили свавілля та примусили астероїд підпорядкуватися своєму впливу. Поле Юпітера розірвало небесне тіло та всмоктало його уламки у біснуваті шторми. Лише одна частка із вбитими залишками Цицерону-6 оминула неминучу загибель. Введений ностальгією понівечений супутник потягнувся до місця свого народження. Атмосфера Землі прийняла блудного сина разом із масами оксиду Каліфорнію. Оперний стрибок. Антон похитнувся і безпорадно зупинився перед непрохідною калюжею. Поверхня води шаленіла під масованим обстрілом дощових крапель. Антон скривився та ображено підняв погляд на похмуре небо. Вила сирена повітряної тривоги. Алкогольні пари плутали думки, котрі марно силувалися пов'язати негоду із лютим звуком. Чоловік харкнув у водяну перешкоду та вирішив подолати її в лобовій атаці. Форсування калюжі вдалося із другої спроби і лише рачки. Вивалявшись та остаточно вимокши, Антон добрався до протилежного берегу. Використав стовп як вертикальну направляючу для відновлення прямоходіння і скерувався до будинку. Подумки потішився пустому дворику, пустому під'їзду, тому, що сусіди не побачили його у такому жалюгідному стані. Пам'ять назавжди загубила останні кілька днів. Ні події, ні локації просто не записувались у атрофований алкоголем мозок Антона. Він керувався лише закладеними природою інстинктами. Наразі на повному автопілоті прокладав шлях додому. Ключ нашкрябав на дверях кілька дивних геометричних фігур, але все ж пірнув у щілину замка. Господар ввалився у порожню квартиру. Рідний інтер'єр спровокував творчий порив. Талант оперного співу вивільнився крізь п'яний чад. Антон широко розкрив рот, і у простір полинули результати тривалих занять у консерваторії. Оперна програма включала в себе попурі різноманітних творів з одночасним надскладним танцем, що поступово звільняв актора від огидного мокрого одягу. Антон пафосно жбурнув труси в стіну і тріумфально взяв високу ноту.
Голос зірвався на хрип. Все ж недарма він звернув з опорної стежки та вибрав шлях спецпризначенця. Мати категорично опиралася такому рішенню. Інтелігентна литовка плекала надію емігрувати з Білорусі на свою вотчину та тішитись в старості виступами сина на сценах Європи, чи принаймні Вільнюса. Доля не дала вибору. Загибель батька, підпільного опозиційного змагаря, у безглуздій автокатастрофі залишила сім'ю без засобів на існування. Контрактна служба залишалась єдиним виходом із скрутної ситуації. Антон зрадив батьковим ідеям і пішов на службу до автократії, уже близької до тоталітаризму. Покинута мати зав'яла, захворіла. Самота та недуга швидко висмоктали життєві сили. Невдовзі Антон залишився сам. Депресія і схильність до алкоголю хутко оформили Антона в запас. А далі по життю потяглась дивна череда короткотривалих робіт із супутнім помірним ожирінням. Антон прикро поплескав округлі набутки. У періоди тверезості доводилось тренувати рукопашників, найматись тілоохоронцем. Запійні хвилі заносили на сцену дешевих ресторанчиків та навіть у колективи бродячих вуличних музикантів. Потім відбувалось опанування, концентрація сил, нетривалий період тверезості та знову повернення у порочне коло. Життя вимагало кардинальних змін. Виходу із зацикленості. Потрібно було знайти опорну точку, щоб відштовхнутись та вирватись з орбіти безглуздого існування. Антон війшов у туалет, виявив відсутність на собі трусів, обмацав голі стегна, підтиснув губи та незадоволено похитав головою. В кімнаті знайшов пару смішних широких сімейок, прикрашену розсипом волошок, і вже в пристойному вигляді повернувся у вбиральню. Щільно причинив двері. З неясних мотивів закрився на шпінгалет. Поважно стягнув труси на литки та, пафосно притримуючи випукле черевце, сівся на керамічну чашу. Впер обрамлену кучерями лисину в кахель стіни та захропів. Вибух сколихнув будинок. Антона скинуло з унітаза. В спантеличеній свідомості запрацювали викарбовані службою механізми. Співак скинув кришку бачка та занурив усередину руку. Пошуки пістолета не дали результатів, і здивований Антон згадав, що ніколи там його не ховав. Нова ударна хвиля лупнула його потилицею об стіну та знову перекинула у світ марень. Землетрус наполегливо товк непритомного Антона в обмеженому просторі вбиральні. Врешті світ схаменувся. Печінка Антона поступово переробила значну частину алкоголю, і свідомість липко пробралась в голову. За дверима означилась вовтузня. Шум насторожив. Антон ще раз детально перевірив вміст бачка. Насупився та забився в кут між унітазом та стіною. Шум наростав. Двері шарпнули. Сильніше. Перешкода не піддалась, і її почали гамселити зовні. Сокири хутко розтрощили крихке ДСП. Двері злетіли з петель. Серед згустків пилу та диму в проймі зяяли яскраво червоні демони. Неприродно громісткі голови через відсутність шиї містились прямо на плечах і блищали єдиним величним оком на все обличчя. Масивні кінцівки стискали алебарди та сокири. Антон обімлів. Пожежники вправно вхопили обм'яклу тушку та виволокли з вікна. З другої спроби викинули назовні. Епічне падіння на батут сповільнив наповнений повітрям парашут волошкових трусів на колінах. Вербовка. Антон сидів на краю лікарняної койки. Лікті впирались в коліна, долоні обіймали голову.
Погляд понуро мацав затерту підлогову плитку. Поруч на табурет хтось сів. Антон не ворухнувся. З коридору долинали хуткі кроки і гомін уривчастих розмов. Госпіталь кипів, і лише Антон зі своїм німим співрозмовником застигли у просторі. Врешті гостю набридло, і він стукнув носком туфлі в литку Антона. Той підняв голову. Кучері вивільнились з-під пальців, очі округлились. «Сергій?» Пам'ять Антона одразу ідентифікувала колишнього інструктора в центрі підготовки спецпризначенців. «Пострижись, придурку! В тебе вигляд...» Чоловік млосно кліпнув, і в байдужих сірих очах промайнула іскорка. «Наче в Паганіні!» «Ага!» Антон випрямився. «Ти... слухай, що то було?» «Глибоке занурення». «Я не про свій запій, я про...» «Це взаємопов'язані речі». Сергій заклав ногу на ногу, оглянув решту госпіталізованих. «Ти, Антоша, пробухав найбільш знамениту подію в історії нашої країни. В Білорусі приземлився метеорит». «Чаво?» «Угу. Де ти шлявся під час евакуації?» «Я?» Сергій зітхнув. «Тебе помітили з гелікоптера, але, ти розумієш, заради одного ідіота ніхто не ризикуватиме життям рятувальників. Почекали, доки закінчаться ударні хвилі, і поїхали шукати завалених. Тебе хоч знали, де шукати». «Звідки метеорит?» «З космосу, Антоне, не буксуй!» Сергій піднявся і засунув табурет під койку. «Ти поміняти вектор життєдіяльності не хочеш?» «Куди?» «Сюди!» Сергій із силою стиснув своє підборіддя. Антон озирнувся. Сусідні койки мирно видавали байдуже сопіння. Прошепотів. «Назад? В силові структури?» Сергій викотив нижню губу і заперечно поводив головою. «Все буде значно цікавіше». Опорна точка стояла перед Антоном. Він не вагався, кивнув, проте одразу скривився. «Я ж тепер мій політ з вікна». «Твоє епатажне приземлення», – Сергій гмикнув, – «з голим задом бачила лише рятувальна бригада. Ти нікому більше жопу не показуй, і вся конспірація». Мітинг. Брудна шпалера відклеїлась від стіни. Із шурхотом сповзла додолу і оголила плісняві плями. Сергій провів її рух поглядом, поворушив у попільничці недопалки та вибрав найбільший. Затхлий сморід прокуреної квартирки нагадав залихватські курсантські роки. Чиркнула запальничка, і у легені Сергія проник блаженний тютюновий дим. Разом з ним потяглись спогади тривалої кар'єри у секретних спецслужбах. Короткий період демократії в Білорусі Борисько застав лише у дитинстві. Держава йому уявлялась виключно як чітка вертикаль влади, сплетена із конкурентних між собою розвідувальних та контррозвідувальних служб. Прогнила корупцію система поступово витравила із Сергія ортодоксально-патріотичну відданість владі. Патріотизм залишився, а відданість змінило презирство. Хижа кров штовхала до дії та врешті виштовхала на протилежний бік барикад – в підпільну опозицію. Спецагент Сергій Максимович загинув при виконанні, і його обвуглений труп ідентифікували по деяких вцілілих особистих дрібничках. Натомість із небуття з'явився пересічний обиватель Сергій Борисько. Уродженець загиблого села Узляне Мінського району із незакінченою середньо-спеціальною освітою тракториста. Згодом Сергій суттєво поповнив список своїх віртуальних особистостей. Підійшов Семен
і вивів шефа із задуми. Визирнули у вікно. По провулку сунулись озброєні транспарантами студенти. Вливались за рогом у потік, що виносив їх на головну площу Мінська. Семен провів ревізію пустих сигаретних пачок, зім'яв картонки і буркнув до Сергія. «Лишиш покурити!» «Гандон!» – подумав Бориско, але мовчки віддав недопалок колезі. Випустив дим ніздрями та піднявся. Вийшли. Юрба розчинила в собі своїх власних кураторів. Сергій із Семеном загубились у людському потоці. Збуджений натовп гучно скандував. Виказував обурення щодо неспроможності влади подолати наслідки катаклізму, котрий спричинило падіння метеорита. Звинувачував чинний режим у нездатності захистити власний народ. Агітатори з імпровізованих трибун лили гнівні промови про корупцію та гниль уряду, про відсутність будь-яких попередніх заходів щодо запобігання відомої наперед загрози та ігнорування застережень світових обсерваторій. Кволі, проте обґрунтовані аргументи влади відверто ігнорувались. Урядова виконавча комісія по катастрофі апелювала до здорового глузду. Доводила неможливість виявити астероїди малої величини до входу в атмосферу. Роз'яснювала, що жодна країна світу з усіма доступними людству технологічними досягненнями не спроможна передбачити такий перебіг подій та вжити превентивних заходів. Це ніяким чином не впливало на обурення громадян, і уряд вибрав звичну тактику – тихо перечекати, доки люди втомляться мітингувати та повернуться до звичного побуту. Семен пригадав заплутані в технічних термінах телевізійні доповіді та усміхнувся. Метеор увійшов у атмосферу Землі та вибрав жертвою нещасну Білорусь. Розпалився, втираючись у щільні повітряні шари, та вибухнув на висоті 30 кілометрів прямо над Калачами, за 60 кілометрів від столиці. Град масивних уламків викликав руйнівний землетрус та масштабні пожежі. Оперативність та ефективність тоталітарної машини була безсумнівна. Проведена евакуація мінімізувала людські жертви. Щодо інфраструктури, то тут нічого не вдієш. Проте це не мало жодного значення. З'явився ідеальний привід для масових протестів, стягування наляканих громадян на мітинги, виявлення обурення і непокори. Хоча саме про непокору мова наразі не йшла. Заворушення іще не на часі, так вирішила підпільна опозиційна верхівка. Змагарі не турбували поліцейські кордони, не виходили за межі словесної баталії. Нацгвардія обмежувалась поодинокими арештами відверто агресивних активістів. Група Семена пильно вистежувала провокаторів. В уряду не мало виникнути жодного приводу для силового розгону мирних протестів, і бунтівники магічним чином втрачали запал та хутко потрапляли в автозаки. Фактично, опозиціонери, замасковані під лояльних до режиму громадян, ловили агентів системи, замаскованих під агресивних опозиціонерів, і передавали їх назад підрозділу влади, що носив іронічну назву «правоохоронні органи». Семен байдуже оглянув профілактичну роботу поліції над агентом режиму та повернувся до виконання своїх завдань. Засвідчені одного разу провокатори вже не з'являлись в юрбі мітингарів. Це можна було пояснити методикою роботи загонів Нацгвардії. Поліція спочатку проводила фізичне роз'яснення кійками, а потім висвітлювала особу арештанта. Розмальована гематомами фізія втрачала можливість повторно долучитись до виконання провладної місії. Безпосередня відповідальність Семена полягала якраз в тому,
щоб не дати приводу для розгону демонстрацій водометами. Люди Сергія визначали представників конкурентних спецслужб, здебільшого агентів КДБ Білорусі та ФСБ РФ. Не залишались поза увагою і східні спеціалісти, але їхня концентрація суттєво поступалась вищеозначеним. Законспірованих силовиків виказувала кліпса у вусі і регулярні перемовини із власними манжетами, де ховався портативний мікрофон. Це суттєво спрощувало роботу кураторів. Окрім виявлення та відстежування, група Борисько пильнувала, щоб бійці Семена не фіксувались ворожими спецслужбами. При будь-якій загрозі викриття куратор одразу виводив свого агента із завдання. Людей в опозиційній службі безпеки ще не існуючого демократичного уряду було в обмаль. Безпека кожного – безпека усієї організації. Семен знайшов поглядом смугляву блондинку. Замахав їй рукою. Панночка розгублено усміхнулась. Струмінь людей нівелював можливість добратись до псевдознайомої. Семен заголосив. Звуки його слів потонули в гомоні демонстрації. Білявка насупила брови та розчаровано похитала головою, так і не розчувши жодного слова. Потік розчинив її у масі людей. Сергій читав послання з уст Семена. Розіграна пантоміма з навмання обраною незнайомкою прикривала передачу інформації між кураторами. Читання по губах дозволяло уникати використання радіотехніки. Головне – чітко дотримуватись позиціонування агентури в натовпі. Повний контроль. Зміст невербальної телеграми висік із сірих очей Сергія недобру іскру. Борисько безапеляційно вважав, що впевненість у цілковитому контролі свідчить про відсутність його як такого. Таке враження може з'являтись лише під маніпулятивним впливом ворожих спецслужб. Тому чим сильніше відчуття контролю, тим докладніше потрібно відстежувати ситуацію. Семен вловив докір у погляді Сергія та подвоїв пильність. Проте загальний перебіг подій влаштовував Борисько. Епідемія невдоволення захопила усі обласні центри. Протестувальники втоптали достатньо твердий ґрунт для змагарів за свободу. Настав слушний час дати людям символ – харизматичного лідера, котрий просочить уми вільними ідеями та поведе народні маси за собою. Сергій відділився від натовпу та розчинився у тіні прохідного двору. Проминув кілька провулків та пірнув у сирий під'їзд. Поштова скринька покірно відкрила дверцята. Борисько видобув кнопковий мобільний. Увімкнув. Набрав литовський номер. 6 гудків та роздратоване мурмотіння. Сергій вічливо перепросив. «Аціпрашав! Аж падаріо клейда!» З литовської, перепрошую, я помилився. Скинув налаштування телефону до заводських. Вийняв батарею, сім-карту. Вийшов на вулицю і спустив усе поокремо у стічні води мінської каналізації. Опозиційний штаб у Вільнюсі отримав сигнал діяти. Дзвінок інформував, що ситуація наразі найбільш сприятлива. Символ нації. Литовсько-білоруський кордон пустував. Бус підкотився до останнього шлагбауму на в'їзд у Брест. Водійське вікно опустилось. Прикордонник визирнув із будки та поманив водійку до себе. Ігуменя не поворухнулась. Її погляд надалі вивчав власні висушені пальці на кермі. Офіцер довго невдоволено розглядав монументальний профіль з верхньої монахині, скривився та вийшов назовні. Всунув паспорти у салон буса. Ігуменя витримала достатню паузу, аби довести нетерпіння чоловіка до піку.
Повільно скосилась на документи та дещо гидливим жестом забрала кіпку паспортів. Передала послушниці поруч. Шлагбаум піднявся. Бус із делегацією польських католицьких монахинь в'їхав на територію Білорусі. Прикордонник провів лютим поглядом транспорт та й сплюнув. Помотав головою, проганяючи гріховні думки, та крадькома перехрестився на католицький манір. Напрочуд обізнана у географії міста ігуменя швидко розчинила бус у вуличках Бресту. Припаркувалась у закинутому гаражному кооперативі. Зупинка дозволила змінити транспортний засіб і модифікувати наречених Ісуса у кам'янецький ансамбль народної пісні. Мінівен поніс новоутворених вокалісток по трасі Барановичі-Мінськ. Поспішали у Могильов на традиційний фестиваль місцевого значення. У Привольному, уже минаючи поворот на Мінськ, художня керівниця самодіяльного колективу звернула на заправку. Шумні учасниці окупували вбиральню та магазинчик. Заполонили простір співучими голосами та яскравим народним вбранням. Врешті колишній ігумені вдалося зігнати веселу зграйку у транспорт. Очільниця хору оглянула пасажирок у панорамне дзеркало і виявила спорожніле місце. Одна з вокалісток зникла. Кутик губ водійки смикнувся. Вона встромила важіль коробки передач у першу позицію та рушила. Загублена пасажирка вийшла із вбиральні. Оправила діловий костюм. Її фестивально-монаший маскарад віддалявся у мінівені в напрямку Могильова. Гражина скосилась на муляж камери спостереження. Подумки скривилась на такий умовний засіб безпеки. Покрокувала до елегантного білого Мерседеса. Юстим вистрибнув з авто. Галантно відчинив пасажирські дверцята та допоміг майбутньому символу національної революції вмоститись на сидіння. Повз затемнене вікно комфортабельного автомобіля пролітали рідні панорами. Гражина замислилась над обраним шляхом. Тривалі потуги легально змінити політичний устрій Білорусі закінчився для неї цілковитим фіаско. Повільне, але неспинне закручування гайок чинним режимом поступово нівелювало усі її ініціативи. Дебютувавши керівником виборчого штабу одного із малоймовірних кандидатів у президенти, Гражина ще марила можливістю конструктивних змін. Але чим глибше вона пізнавала політичний устрій, тим ясніше промальовувалась структура народних партій. Шантаж, підкуп, утиски перетворювали левову частку опозиціонерів у маріонеток влади. Будь-яка організація тим чи іншим шляхом опинялась під щільним ковпаком режиму. Згодом досвідчена та очищена від ілюзій Гражина оточила себе виключно перевіреним колом сподвижників. Принципово тверда та непохитна у переконаннях партія швидко набрала популярності, і це автоматично викликало відповідну реакцію влади. Уряд пішов перевіреним шляхом, але спроби отримати лояльність засобами монетизації думок не дали результату. Переслідування частково вичислили щільні ряди поборників демократії, але консолідоване ядро продовжувало активно діяти та будити неправедні настрої серед народу. Врешті режиму набридли ігрища в демократію, і тодішній автократ, а зараз уже повноцінний диктатор, спустив свою псярню прокурорів. Партія Гражини поділилась на дві фракції – ув'язнених та емігрантів. У вигнанні опозиція не складала руки та не піддалась відчаю. Світогляд Гражини радикально змінився, змінились методи. Тепер шлях до влади вона будувала за цілковито іншими принципами. Довга кропітка робота висікла сходинки, залишалось найскладніше – стрімко піднятись вгору,
жодного разу не оступившись. Конструктивний діалог. Мерседес слідом за чорним БМВ звернув із головної дороги на Лісову. Подолав кілька крутих поворотів по гравію та виїхав на вузьку смугу, вкриту добротною бруківкою. Гілки кущів лагідно погладили боки дорогого авто. Гражина відволіклась від власних думок і уважно вдивилась в Юстима. Він зирнув на неї та мовив: «План твого повернення виявило КДБ. Тебе могли взяти ще на шлагбаумі, прямо в рясі. Мене притисли на заправці та пояснили, що тебе ведуть. Наразі ми під конвоєм. Їдемо назустріч до нього». Гражина підняла брову. Надалі мовчки вивчала свою довірену особу. Юстим ткнув пальцем у панорамне дзеркало. На ніжці демонстративно стирчав на швидкоруч приклеєний засіб прослуховування. Силовики не намагались його приховати, навпаки, почепили як наочний символ контролю прямо на очах у Юстима. Жінка кивнула. Чоловік продовжив: «Він хоче поговорити». «Особисто?» Юстим зирнув на Гражину і кивнув. Вона усміхнулась та додала: «Мене чекає пропозиція, від якої я не зможу відмовитись, але все має виглядати пристойно. Тому я не їду в кайданках у загратованому автозаці? Мені водночас демонструють і галантність, і всемогутність». «Десь так мені і роз'яснили». Мерседес пригальмував. БМВ зникло з огляду. Юстим глянув у панорамне дзеркало. Дорога позаду пустувала, але за мить серед зелені означився чорний силует конвойного авто. «Гражино, мені не залишили вибору. Ми в капкані». Юстим замовк, але губи його продовжували ворушитись. Передавали невербальне повідомлення. «Погоджуйся на все. Головне, щоб тебе випустили після зустрічі. Бориско вже в курсі провалу». Мерседес знову набрав ходу. За кілька поворотів опинився перед високою брамою, що тонула в заростях лісу. Диктатор піднявся і церемонно вклонився. «Гражина Казимирівна!» «Тихон Ігнатович!» Гостя стримано усміхнулась на вітання. Прийняла запрошення сісти. Президент дочекався, доки Гражина вмоститься, та лише після цього сів сам. Простора зала тонула у півмряці. Важкі оксамитові штори на французьких вікнах не пускали сонячні проміння, і м'який простір одразу поглинав слова та звуки. На урядовій дачі відлуння категорично заборонялось. Умеблювання складали лише 2 стільці, через що зала скидалася на неприбраний шкільний спортзал після дитячої вистави про епоху середньовіччя. «Я не буду розтягувати нашу розмову церемоніями. Не варто спантеличувати гарячі голови опозиції тривалою відсутністю очільниці». Гражина кивнула. «Одразу запевню вас, що вам нічого не загрожує, і після закінчення зустрічі не маю наміру відстежувати ваш шлях». Диктатор витримав коротку паузу і додав: «Метою запрошення є пропозиція конструктивного діалогу, продуктивної співпраці». Риси Гражини не поворухнулись, і Тихон усміхнувся одним кутиком губ. Почав: «Отож, слова із ваших уст здатні долинути до вух Заходу. До моїх слів ці вуха залишаються глухими». Гражина схилила голову в знак розуміння. Тихон продовжив: «Західні колеги висували мені непідйомні умови, і лише після їх виконання обіцяють діалог. Не те, щоб я був проти. Особисто я вбачаю у багатьох вимогах безперечну доцільність. Проте вони категорично не влаштовують наших східних партнерів».
І це зумовлює суттєві перепони для порозуміння із Заходом. Саме так, погодився чинний президент. Я вас уважно слухаю. Гражина дещо подалась вперед. Я пропоную вам злагоджену співпрацю, конструктивний взаємозв'язок опозиції та влади. Гражина заклала ногу на ногу, спитала. Для чого вам я? Створити фіктивну опозицію не складає проблеми. І хто повірить у цю тепличну форму рослинності? Хто сприйматиме її серйозно? Тихон звів докупи долоні, і пучки пальців зустрілись. Я не намагаюсь перетворити вашу організацію на маріонетковий театр, швидше вберегти її від такої ролі. І себе також. Саме так, без натяку на обурення підтвердив Тихон. На вас тисне Захід, на мене Схід. Диктатор поклав руки на коліна та продовжив. Я не сумніваюсь у ваших аналітичних здібностях, але один сценарій мене вводить в тупик. Так? Припустимо, що на хвилі заворушень ви захоплюєте державні адміністрації, скидаєте чинний уряд, облаштовуєте тимчасовий. Я усвідомлюю, що це все абсолютно реально. Пауза. Отримуєте усю повноту влади. Проте це зовсім не повнота влади. Це наразі безлад. Потрібен час. Затягнути гайки, підпорядкувати силовиків та армію. А часу немає. Чому? Схід злякається, і братній народ неодмінно веде у Білорусь миротворчі війська, щоб запобігти кривавій громадянській війні у дружній державі. Війська? За 2 дні у Смоленській та Псковській областях почнуться планові військові навчання Російської Федерації. Це реакція на тривалі масові протести у всіх наших обласних центрах. Гражина торкнулась пальцями щоки та полоскотала кутик губ. Зважила почуте та відповіла. Штики миротворців повернуть вас у президентське крісло. Тихон зробив короткий круговий жест кістю правиці. Мало ймовірно. В кращому разі я вислизну та безславно доживатиму свій вік десь в Латинській Америці. У зворотному зігнию у казематах Лефортово. Гражина скинула брову. Штики принесуть нового покірного васала. Тихон розвів руками. Ваша блискавична перемога обернеться такою ж блискавичною поразкою для нас обох. Точно так само, як і моя остаточна звитяга над вами. Арешт чи навіть банальне зникнення очільниці руху опору спровокує хвилі непокори, і Схід використає безлад для вторгнення. Я розумію. Захід не втрутиться. Республіка не здатна самотужки відстояти незалежність. Все перетвориться у фарс, політичну, а згодом і фактичну анексію. Погляди зустрілись. М'яка тиша довго огортала поглинуті роздумами голови. Ви пропонуєте мені зробити реверанси на Захід в час, коли ви самі вклонятиметесь на Схід? Голос Гражини прозвучав твердо і сухо. Я пропоную створити хиткий баланс сил, демократію. Ілюзорну демократію. Не будемо вдаватися в діалектику. Я гарантую впливову меншість в парламенті, частину міністерських портфелів, не ключових, звісно. Ви отримаєте поле для гри. Ту частину поля, де ви не здатні регулювати процеси, уточнила Гражина. Західну частину поля, де маєте намір отримати вплив через ручну опозицію. Тихон повільно та глибоко кивнув. Гражина потерла кінчиками пальців кутики губ, подивилась убік та вгору. Повернула погляд співрозмовнику. Ви впевнені, що відвернете загрозу вторгнення? Все в наших з вами руках.
Я згодна. Гражина піднялась. Диктатор піднявся слідом і церемонно вклонився. Влада та опозиція погодили співіснування. Гражина попрямувала до виходу. Перевербовка. В півмряці загув затхлий чад алкогольного перегару. Антон оглянув присутніх Келишкової. Це дисиденти, котрим не вдалося покинути вотчину. Зацькована богема наполегливо топила свавільні думки у дешевому піллі. Заледь жовтувате пиво, добротно розбавлене сурогатною горілкою, скупо пінилось перед мутними поглядами. На зашарпаному столику Антона з'явився ще один бокал. Навпроти вмостився незнайомець. Колишній оперний вокаліст підняв очі. Байдуже кивнув на невпевнене «Можна?». Мовчки сьорбали терпкий алкоголь. Невідомий струсив головою, наче проганяючи сильний хміль. Сплюнув поруч столу, але слина зачепилась за краєчок і огидною ниткою повисла додолу. Гість абияково буркнув. «Ти ж Антон?» Власник імені гмикнув та витер піну з уст, відповів. «Я ж Антон». «Будемо дружити?» Не то спитав, не то ствердив незнайомець. Риси його обличчя ховались у півтінях. «З якого приводу?» – уточнив Антон. «Творчого». Вокаліст зазирнув у напівпорожній посуд. Пошукав там пояснення почутого і знову уточнив. «Сильно?» «Що сильно?» – не зрозумів співрозмовник. «Дружити сильно?» «Все залежить від твоїх здібностей». «Вокальних?» – усміхнувся Антон. «Особливо вокальних». В пальцях незнайомця на мить затрималась книжечка. Достатньо довго, щоб Антон помітив 4 великих літери – Л, С, О, П. Сили спеціальних операцій Литви. Хміль сповз з обличчя вокаліста. Він хрипло витиснув. «Я весь перетворився на слух та увагу». Агент литовської розвідки швидко окинув поглядом пивну. Пояснив. «Нічого особливого. Лише нечасті зустрічі, під час котрих ми зможемо ділитись враженнями про творчі настрої місцевої еліти». «Лише творчі? Лише місцевої?» Темна постать втопила посмішку в ковтку пійла. Поставила бокал і відповіла. «Ти особистість багатогранна, із широкими поглядами та великим колом знайомих». Антон кивнув. Незнайомець натякав на зв'язки у силових структурах Білорусі. Вокаліст висунув зумисне недолуго сформульовану вимогу. «Чим більше я відкриваю у себе граней, тим дужчий в мене апетит. Ми здатні нафарширувати шлунки будь-якого габариту». Відповідь сподобалась Антону. Незнайомець кострубато побудував фразу, наче через недосконале знання російської мови. Насправді доносив подвійний сенс – погрози та обіцянки. «Щось конкретне?» – повернувся до основної лінії Антон. «Наразі загальні відомості, щоб можна було зорієнтуватись та навести контрасти». «Зв'язок?» «З тобою вийдуть на контакт». Антон залпом допив місиво із пива та горілки. Встав і рушив з бокалом до барної стійки. Не відриваючи погляду від маніпуляцій бармена, краєм ока відзначив, що його столик спорожнів. Сергій оглянув келих. Повернув голову до запліснявілої стіни своєї штаб-квартири. Покривився. Акуратно поставив бокал на підвіконня і кинув у нього недопалок. Ємність наповнилась містичним димом. «Я думаю, він його витер перед тим, як піти»,
припустив Антон. Але... Ясен хрен, що витер. Сили спецоперацій, елітний підрозділ войска Литовського. Сергій погойдав обвислу шпалеру носком туфлі. В реалії це воєнізована розвідувальна організація. Антон зручніше вмостився на хиткому стільці епохи соцреалізму та розім'яв шию. Не відповів. Голос Бориско надалі шурхотів в обідраній кімнаті. Одна з найкращих у світі спецслужб. Просто не популяризована. Жодної провальної операції, лише блискуче виконання поставлених завдань. НАТО оцінює як зразкову. «Я в курсі», – обірвав лекцію Антон. «Як вони на мене вийшли?» Сергій покосився на співрозмовника. «Вийшли? Ми їх на тебе вивели». Тепер Антон скосився на Сергія. Той встав, і табурет полегшено скрипнув. Бориско подивився в стелю, оцінив ступінь пошкоджень емульсійної фарби під впливом сирості та повернувся до співрозмовника. «Чого ти морщишся, кучерявий? Тебе завербувала найкраща розвідка Заходу, литовська. Ти на початку блискучої кар'єри подвійного суперагента». Обмінялись короткими поглядами. Жарт не розсмішив Антона. Бориско продовжив. «На Заході впевнені, що наша республіка під повним контролем ФСБ, а Комітет держбезпеки Білорусі – це щось на кшталт її локального філіалу. У РФ переконані, що очільниця руху опору – звичайна маріонетка в руках колективного Заходу. Діяльність нашої організації поки залишається ніким не виявлена. Ми наразі невидимі у світі глобальних конспіраторів». Антон уважно пригледівся до профілю Сергія. Той відгадав його сумніви та пояснив. «В очах спецслужб ми виглядаємо як звичайна персональна охорона. Нічого серйозного, купка мордоворотів і транспорт. Не може ж лідерка опозиції на тролейбусах та електричках кататись». Сергій зробив паузу і змінив русло розмови. «В разі, якщо литовці розкриють твою подвійну гру, ти зізнаєшся в роботі на КДБ. Кураторами зазначиш реальних осіб. Твоя діяльність буде побудована так, що ти регулярно матимеш контакт з агентами комітету. Перевірка підтвердить твою легенду. Отже, ти не викажеш нашої організації і геройськи поселишся у комфортабельних тюрмах цивілізованого світу. Так що вітаю на службі Республіки Литва». Антон подумав, що скоріш за все його просто грохнуть. Причому люди самого Сергія, але ввічливо кивнув у відповідь. Бориско дотримав дану в госпіталі обіцянку. Усе насправді ставало напрочуд цікавим. Робота на начебто неіснуючу розвідку у ролі фіктивного агента КДБ, завербованого Службою спеціальних операцій Литви. Скорочено ССОЛ. Навіть якщо Антон зізнається у такому виверті ССОЛ, йому просто не повірять. Співпраця з реальними силовими структурами Білорусі виглядала значно реальніше. Сергій вів далі. «Інфу про діяльність ФСБ і КДБ ти будеш отримувати дозовано, так, щоб у твоїх західних кураторів склалось враження, наче ти сам поступово створюєш власну агентурну мережу». М'які підошви Сергія почали поволі відміряти безшумні кроки по затертому паркету. Не припиняв говорити. «Основною метою місії є проникнення в штатні структури литовської розвідки». «Амбіційно!» – перебив монолог Антон. Кроки зупинились. Сергій нагнувся до співрозмовника. «Орден за заслуги перед Литвою – це твоя задача мінімум. Ти маєш зробити блискучу кар'єру і просунутися якнайвище. Сприяння з нашого боку буде безумовним». Антон не розчув гумору в останній фразі, проте не став уточняти, чи це прямий наказ, чи іронічна мотивація.
Доленосні опитування. Юстин з притаманною йому галантністю допоміг Гражині зайняти пасажирське місце у вишуканому авто. Швидко, проте без лакейської квапливості, обійшов транспорт та всівся за кермо. Рушили. У панорамному дзеркалі змінювались машини охорони. Обганяли, їхали поруч, зникали на перехрестях і їхнє місце заступали нові агенти безіменної служби безпеки. Юстин відзначив, що недоторканність Гражини тепер забезпечувалась суттєво більшим ресурсом. Скупий бюджет опозиції не був здатний фінансувати навіть такий скромний розмах. Це наводило на думку, що Бориско оперував власними джерелами живлення, потужними джерелами, котрі швидше за все мали кримінальне коріння. Широкий проспект прикрашали бігборди з усміхненими портретами лідерки руху опору. Гражина поморщилась на черговий популістичний лозунг, потерла вказівним пальцем кутик губ і спитала: «Юстиме Орестовичу, що це за убога пропаганда?» Чоловік зиркнув на борт та відповів: «Опитування показують результативність даної концепції. Прогнози...» «Яка різниця, що там малюють незалежні іноземні та підлеглі вітчизняні ЗМІ?» Гражина потерлась скронею об бокове скло. «Коли результати уже обумовлені та затверджені ще до початку виборчих змагань?» Юстин гмикнув. Звернув, і авто опинилось під контролем чергової групи охорони. Продовжив свою обірвану думку. «Про це знаєш ти, про це знаю я, але прогнози для того і пишуть, щоб навіяти пересічним громадянам певні переконання, а думка опитаних громадян формує прогноз уже незалежних, а не підвладних ЗМІ. Замкнене порочне коло, вірніше спіраль, що сама себе накручує». Юстин помовчав, уважно оглядаючи супровідні машини, і продовжив. «Проте вплив таких начебто цілком обґрунтованих передбачень сягає далеко за цільові верстви населення, а точніше, нашою цільовою аудиторією насправді є не пересічні громадяни». Авто пішло на обгін. Юстин замовк. Гражина мовчки чекала, доки чоловік відновить пояснення. Врешті він закінчив маневр та повів далі. «Персони, наділені владою у суміжних державах, теж люди, і так само забобонно вірять у незалежні опитування. Така собі політична астрологія. А оракули мас-медіа віщують перемогу саме тобі». «Отож, про що я ще не знаю?» Грубуваті нотки в голосі Гражини пошкрябали слух Юстима. Він рефлекторно спробував стерти долонею неприємне відчуття за вуха. «Прийшов запит з вищих кіл Російської Федерації. Неофіційна делегація прагне твоєї аудієнції. Візит наполегливо просять не афішувати». Гражина прочитала з борда свій черговий заклик до народу і скривилась. Повернула голову до Юстима. «Таємні переговори з РФ? Організовуй!» Переговори. Персона делегата одразу окреслили значущість майбутніх перемовин. Втілення усієї зовнішньополітичної могутності РФ впевнено зайняло підготований йому стілець. Міністр іноземних справ коротким жестом запропонував сісти господині. Гражина не прийняла запрошення. Подумки посміхнулась нахабним манерам гостя. Відійшла та повернулась обличчям до вікна, залишаючи Андрія Пєпільного шукати слова для початку розмови. Невдала спроба зайняти панівну позицію не спантеличила дипломата. Проте міністр дещо відкоригував свій план дій, витримав паузу і почав. «Результати соціальних опитувань показують вкрай оптимістичні прогнози для вас». «Прогнози – це лише одна з ймовірних інтерпретацій майбутнього».
Однак майбутнє перетворюється у сьогодення, і ми маємо працювати з реаліями. Ми? Подумки перепитала Гражина і мовчки продовжила чекати розвитку вступної промови. Андрій помовчав. Вольовий профіль Гражини контрастно висікали ранкові тіні. Господиню оточували матово-білі стіни кімнати, по кутах котрої, мов недоречні кущі, красувались декоративні предмети дизайну без функціонального призначення. Дивакувато-санітарне враження пом'якшувало павутиння фіранок на півкруглих вікнах. Міністр повів далі. Незалежно від того, хто очолить республіку, для Федерації важливо надалі розвивати дружні та взаємовигідні стосунки між державами. Для підтвердження цих намірів ви розгорнули масштабні військові навчання в прикордонних областях? Навчання планові і закінчаться у визначений термін. Ніхто не може вказувати суверенній державі, де і як розташовувати війська на своїй власній території. Пепільний поворушив широкими ніздрями та з погано прихованою погрозою порадив. Важливо уникати необдуманих рішень, котрі можуть спричинити непорозуміння. Гражина відійшла від вікна і стала дещо осторонь гостя. Міністр несвідомо змінив позу. Таке розташування співрозмовників спричиняло йому дискомфорт, спонукало підвестись. Андрій пригнітив бажання піддатись невербальній маніпуляції, проте залишився в незручному положенні. Змінив тактику розмови. Росія поважає вибір народу Білорусі та жадає його добробуту, тому прагне розвитку спільних, уже започаткованих проєктів, а також обумовлення реальних перспектив для утворення нових ліній співпраці. Поглиблення економічної залежності, подумала Гражина, але вголос відповіла. Це лише президентські вибори. Основний вплив на вектор держави має парламент. Для чого ця діалектика? Національні збори республіки несуть виключно декоративну функцію. В будь-якому разі, Гражина скинула брову і торкнулась мізинцем кутика губ. Я не можу розвернути вектор своєї політики у діаметрально протилежний бік, навіть за умови отримання повної влади. Виборці мене не зрозуміють. Немає потреби дратувати ваших західних партнерів. Міністр проігнорував згадку про електорат. Перехід від одного напрямку руху до іншого вимагає поступових, тривалих реформ. Становлення держави на нові рейки забере масу часу. Показові, фіктивні реформи, орієнтовані на Захід, не мають заважати тісним взаєминам братніх народів, підсумувала Гражина і риторично уточнила. Я вірно зрозуміла? Погляди зустрілись. Після довгої паузи Андрій повільно закрив свою теку. Гражина посміхнулась і викликала цим дзеркальний жест фальшивої приязні. Спитала. Як швидко закінчаться військові маневри? Андрій прийняв це як погодження наданої ним пропозиції. Піднявся та відповів. Навчання проходять успішно. Існує велика ймовірність їхнього дострокового завершення. Взяв теку під пахву і додав. Ви можете розраховувати на підтримку уряду Федерації, навіть якщо вибори не принесуть вам бажаного результату. Гражина вдячно кивнула. Церемонно попрощались. Пепільний вийшов з абсолютною впевненістю у тому, що тепер Росії підпорядковуються обидві політичні сили Білорусі, що конкурують за владу. Уже не мало значення, котра із маріонеток переможе у виборчих перегонах. Відпала необхідність захисту сфер впливу воєнними засобами, і це Андрій сприймав як особисту дипломатичну звитягу. Гражина заручилась підтримкою РФ, і з цього моменту угода із білоруським диктатором втратила для неї актуальність. Тихон Ігнатович перетворився із впливової фігури
у політичний інструмент. Запрошення на консультацію. Парк зашелестів листям. Антон сонно скулився на лавці. Повз нього повільно пропливали мінчаки. Жінки шарпали за поводки декоративних песиків у строкатих костюмчиках, котрі без того боязко сахались з нахабнілих безпритульних котів. Антон позіхнув та скосився на ранкове сонце. Блідо-білий диск обережно зазирав у парк крізь густі крони. Повз лавку пронісся закутаний в щільний латекс бігун і, не впоравшись із маневром, зачепив поводок. Собачка пискнула, влетіла між ніг спортсмену, і той на бігу піддав тварині копняка. Жертва селекції плаксиво заскавуліла. Чоловік виплутався із поводків і без вибачень побіг далі. Хазяйка постраждалого песика злостиво вигукнула якусь лайливу образу, підібрала своє чадо та, притуливши до грудей, почала лагідно втішати. Присіла поруч Антона. Серед довгої череди пестливих слів чітко пролунали слова пароля. Антон зирнув на сусідку із собакою, підсунувся та ввічливо висловив співчуття. Попросив дозволу оглянути тварину. Промацав убоге тільце, не виявив ушкоджень і констатував. «Серйозна травма. Потрібен ветеринар». Без паузи проговорив пароль відповідь. Співрозмовниця театрально скинула брови, охнула та приклала долоні до губ. Антон зрозумів, що його уважно слухають, і продовжив. «Потрібна консультація. Ґрунтовна консультація. Доведеться робити рентген». «Рентген?» – жахнулась жінка. Опанувала себе і з награним глибоким розумінням кивнула. Антон повернув пса, і хазяйка, прийнявши собаку, вдячно розсіяно потрусила головою, наче усі її думки уже поглинув майбутній візит до ветеринара. Замить зникла у лабіринті паркових стежок. Тепер залишалось чекати контакту. Антон усміхався тому, як зв'язкова литовської розвідки ефектно розіграла із себе недалеку заможну утриманку. Слово «рентген» означало, що Антон володіє занадто важливою інформацією, щоб передавати її звичними каналами. Тому агентці належало організувати для нього зустріч відповідного рівня. Сонце піднялось високо. Антон втомився вештатись серед зелені та попрямував до проспекту. На виході з парку розгублений білявий хлопчина наче навмання звернувся до Антона і, зашарівшись та зніяковівши, попросив його штовхнути авто. Антон оглянув прим'яту, погризену іржею стару бляшанку на лисих колесах. Перевів погляд на заношений одяг юнака. Сіпнув плечима та погодився. Машина покотилась під натиском Антона. Двічі стрепенулась, вивергнула чорний чад і гнівно загарчала. Хлопчина визирнув із відкритих водійських дверцят та радісно запропонував. «Я поспішаю на консультацію, мені рентген потрібно зробити». Широко, але сумно усміхнувся. «Проте я ще маю невеличкий запас часу. Дозвольте, я вас підвезу в знак подяки». Антон гмикнув. Мовчки обігнав авто та всівся на сидіння поруч водійського. Його відверто вразили різноманіття агентів, оперативність та винахідливість литовської спецслужби. Нова відповідальна місія. В голові Модестаса Сабоніса все ще метушились образи із «Вогню і віри». Брови очільника сил спецоперацій Литви свавільно пританцьовували несені недавніми враженнями. Очільник ССО Литви ненавидів недолугу радянську конструкцію Національного театру опери та балету Вільнюса,
але обожнював Бронюся Кутавічуса. Геніальна постановка опери-балету стирала усю відразу від кубічних форм архітектурного несмаку соцреалізму посеред столиці. Модестас пошкрябав пальцями вузьке витягнуте підборіддя, потер пальцями близько посаджені очі, відкрив справу Антона та з притаманною прискіпливістю вкотре вивчив головні аспекти. Скривив губи, роззирнувся по кабінету. Погляд зупинився на трюмо. Там відобразилось красиве обличчя спортивного, блакитноокого блондина, що безперечно піддавався впливу власного нарцисизму. Сабоніс знав свої вади та усвідомлював, що вони відомі іншим. Вправний маніпулянт вдало використовував особисті недоліки в корисних для кар'єри цілях. Розкрита на столі справа показувала цінність та відданість Антона. В короткі терміни без суттєвої підтримки агент створив цілу шпигунську мережу, по котрій стікалась напрочуд корисна інформація, відфільтрована, своєчасна, без непотребу та сумнівних елементів. Занадто хороший розвідник для випадково підібраного на вулиці п'янички, усміхнувся подумки Модестас і натиснув кнопку селектора. Антон прийняв запрошення сісти. Лише зараз, оглядаючи фігуру очільника сил спецпризначення Литви, повірив у те, що зустріч реальна. Сабоніс одразу відзначив азартну іскорку в очах Антона. Промовив: «Я вас слухаю». Запрошення почати доповідь прозвучало російською. Акцент не спотворював вимову господаря кабінету, і Антон запідозрив радянську школу розвідки, але відкинув цю думку, зважаючи на вік чоловіка. Кивнув та почав бездоганною литовською. «Організований бал матиме дещо несподіваний фінал». Сабоніс повів головою в знак того, що зрозумів співрозмовника. Мова йде про президентські вибори у Білорусі. Антон продовжив. Попелюшка твердо вирішила проскочити етап принцеси і одразу посісти трон. Обличчя Модестаса награно скривилось здивуванням. Жестом попросив павзи, обдумав почуте. Врешті спитав: «Без підтримки нашої чарівної феї?» Литовця забавляла манера Антона вести розмову метафорами. Той своєю чергою оцінив здатність Модестаса підтримувати гру слів. Не кожен очільник розвідувальної служби назве свою організацію феєю. Дотеп видався смішним, проте Антон відповів із незворушним виразом. «Попелюшка знайшла нову фею. На сході». Сабоніс почесав підборіддя. Лягти під Росію не таке вже і безглузде рішення, зважаючи на маневри Федерації в прикордонних регіонах Білорусі. Гражина вибрала ризиковану гру на тонкій кризі. Що ж, значить, Ярошевич Тихон Ігнатович, чинний президент Білорусі, уже не політична фігура, а відпрацьований матеріал. Внутрішні роздуми не заважали надалі уважно слухати доповідь Антона. Слова агента вимальовували орієнтовний прогноз на розвиток подій у сусідній державі. Постановка має виглядати цілком природно. Запланована і погоджена фальсифікація виборів збурить народне невдоволення. Хвиля обурення винесе попелюшку на бажаний п'єдестал, і усі феї з обох сторін держави залишаться задоволені. Модестас пошкрябав зубами верхню губу і подумки підсумував почуте. Гражина, приховавши руку РФ у своєму сходженні, збереже приязні стосунки із західними партнерами, проте водночас відверне загрозу зі Сходу. В жодної зі сторін не виникне намір відібрати в неї монарші регалії. У Антона не було сумнівів, що його доповідь знайде підтвердження у численних перевірках тому, що викладене ним являлось цілковитою правдою.
Сабонісу імпонувала впевненість Антона. Литовець поклав долоні на стіл, уважно вгледівся у вицвілі очі співрозмовника, ковзнув поглядом по лисуватій голові із залишками кучерів. «Ваша литовська вражає», – похвалив Антона, чим означив закінчення його доповіді. «Іноземну мову вивчити легко, рідну пізнаєш усе життя». «Значить, литовська рідна», – не то перепитав, не то підсумував Модестас. Відкинувся на спинку крісла і витримав довгу паузу, обмірковуючи своє, ще не до кінця сформоване рішення. Відбив вказівним пальцем по столу мотив з улюбленої опери та промовив. Після завершення балу в Білорусі почнеться масова кадрова зачистка силових структур. Вкладіть спати вашу агентуру завчасно. Розбудемо, щойно втихомиряться буремні часи. Антон не ворухнувся. Уважно слухав, і Сабоніс продовжив. Литву, та й не лише Литву, усю Балтію, Естонію, Латвію, Польську Мазурію наводнюють численні емігранти епохи Ярошевича. З приходом до влади Кривіч, Гражини Казимирівни, ці знедолені линуть на вотчину. Очільник ССОЛ похилив голову набік. Вам в загальному зрозуміла ваша нова місія? Цілком, кивнув Антон. Дисиденти, повернувшись із вигнання, стрімко увільються в політичне життя Білорусі. В жилах живого організму емігрантів мають інтенсивно пульсувати литовські ідеї. Завдання Антона полягало в тому, щоб серед натовпу цих патріотів густо рясніли свідомі та несвідомі агенти Литви. Така заготовка в перспективі могла перерости у впливову пролитовську політичну силу, що безпосередньо впливатиме на рішення сусідньої держави. Богемне минуле Антона якнайкраще пасувало для безперешкодного входження в культурно-політичні кола еміграції. «Відсьогодні я ваш безпосередній керівник». Сабоніс встав, ознаменувавши закінчення аудієнції. «Детальні інструкції згодом». Антон піднявся, попрощався кивком і вийшов. Подвійному агенту безіменної розвідки видали козирний розклад. Створюючи на теренах Балтії серед білоруських емігрантів агентурну мережу для литовського ССО, він автоматично робив цю мережу впливовим інструментом в руках Сергія Бориско. Узурпація. Кореспондентка респектабельного західного інтернет-часопису поправила манжети, комірець та зачіску. Натовп сколихнувся, і кілька мітингувальників налетіли на молоду жінку. Їй знову довелось повторити процедуру. Оператор терпляче чекав. Семен промайнув повз них та вдало уникнув всевидячого ока преси. Віддав кілька наказів жестами та зачаївся за спиною оператора. Спецгрупа активістів повела юрбу на захоплення білоруського парламенту. Під професійно-монотонне декламування іноземної журналістки людські потоки увірвались в обитель законодавчої влади. Канали міжнародних та національних інформаційних агентств транслювали народні заворушення у Білорусі. Маси виступали проти фальсифікації виборів та виражали свою категоричну недовіру до результатів. На балконах захоплених адміністративних будівель опозиційні оратори виголошували палкі промови та плутались у вимогах. Перерахунок голосів, організація повторного голосування, відставка чинної влади. Проте суть декламацій вже не мала жодного значення. Диктатура мала впасти. У шквалі подій журналісти оминули увагою один важливий фактор. Силові структури поводилися відверто пасивно. В провінціях ще чинився слабкий опір масовому безладу,
в той час як столичні правоохоронці виконували роль монументальних декорацій. Служба Сергія широким спектром засобів, від шантажу до підкупу, забезпечила лояльність силової верхівки до Гражини. Тихону набридло перемикати телеканали. Останній оплот у Полоцьку впав, і диктатор врешті змирився із цілковитою втратою влади. Телефонна слухавка марно гнала довгі гудки по лініях урядового зв'язку. Особисті номери найближчого оточення не відповідали. Це пояснювалось рядом причин – арешти, втечі, інфаркти, зрада тощо. Двері кабінету беззвучно прочинились. Керівник особистої охорони встав поруч проходу. Час на зволікання вичерпався. Ярошевич піднявся, зітхнув, вийшов. Секретна резиденція президента причаїлась серед начебто занедбаної військової частини. З фасадів будівель осипався тиньк. Вікна сіріли грубим шершавим пилом. Між бетонних блоків злітної смуги пробивались зелені паростки трави. Тихону видалось, що це крізь могильні плити проростає нове життя. Сумно посміхнувся. Шасі відстукали прощальний ритм по бетонних стиках, і борт здійнявся у повітря. Покидав буремну Білорусь, скеровуючись у благодатний рай Латинської Америки. Скинутий диктатор вмостився у зручному кріслі. Подумав, що це не найгірший фінал кар'єри. Все-таки далі чекала спокійна старість в розкішних апартаментах в тіні екзотичної флори. Сонячне проміння різало очі. Президент опустив шторку ілюмінатора. Пережиті хвилювання виснажили нервову систему. Важкі повіки сховали Тихона у пітьму, і він занурився у неспокійну дрімоту. Удар шасі об смугу вибив Ярошевича зі сну. Він поморщився. Видавалось, щойно заплющив повіки, наче лише кліпнув. Диктатор завовтузився у кріслі. Розтер долонями обличчя, так ніби намагався розгладити зім'яті аркуші думок. Перед Тихоном матеріалізувалась висока постать. Диктатор не впізнав особу, але важкий погляд півпрозорих сірих очей дав зрозуміти, що усе насправді гірше, аніж видається. Бориско жестом наказав піднятись. Президента обшукали та вивели із салону. Кілька секунд на трапі вистачило, щоб Ярошевич впізнав рідний Мінський аеропорт. Далі диктатора чекав броньований бус без вікон. Нетривала подорож. Вузький, темний коридор з бетонними, нетинькованими стінами. Брязкіт засову і низька камера зі шпариною загратованого вікна під стелею. Тихон сів на вологій від сирості нари та з іронічною посмішкою оглянув екзотичні плісняві культури на стінах. Охорона Ярошевича уже тривалий час знаходилась під цілковитим контролем Сергія. Імітація втечі екс-диктатора розігрувалась виключно для того, щоб переконати світову спільноту у його відсутності у Білорусі. Такий стан речей позбавляв Гражину ймовірного дипломатичного тиску зовні, а Тихона будь-якої допомоги в принципі. Клони влади. Гражина прийшлась вздовж моніторів. Із 4 екранів на неї розгублено дивились Тихони. В ділових костюмах, акуратно зачесані, ніяково вовтузились на самотніх стільцях серед пустих кімнат. Лише прискіпливе око могло розпізнати різних людей у двійниках колишнього диктатора. Гражина повернулась до Сергія і промовила: «Цікавий гарем залишив нам у спадок Тихон Ігнатович. Вони між собою знайомі?» «Ні, навіть не знають про існування один одного». «Угу. Я маю відгадати оригінал». Сергій смикнув плечима.
Оригінал тут відсутній. Тоді я не розумію мети цієї демонстрації. Гражина знову оглянула двійників скинутого президента. Позаду пролунала відповідь Бориско. Нам не потрібна така велика кількість дублікатів. Для операції «Інсайт» достатньо одного. Жінка не обернулась. Гмикнула на плаский жарт Сергія і сказала. Так залиште одного. Зараз потрібно відібрати двох. Видресирувати до бездоганності та фанатичної відданості нашій справі. У фіналі відібрати кращого. Так? Гражина не зрозуміла, в чому полягає її місія. Бориско пояснив. У мене відсутні достатні повноваження для утилізації надлишків. Пальці Гражини полоскотали кутики її губ. Жінка звернулась до одного із моніторів. Тоді я тебе наділяю відповідними повноваженнями. Залиш двох на свій розсуд. Повернулась до Сергія. А з моїми дублікатами ти мене познайомиш? Риси Бориско не ворухнулись. Бліді, сірі очі надалі байдуже дивились крізь Гражину. Спокійно відповів. Недоцільно. Недоцільно що? Знайомите? Брова Гражини поповзла на чоло. Недоцільно створювати та утримувати двійників. Гражина втратила інтерес до псевдодиктаторів і перевела розмову в інше русло. Ти надалі наполягаєш на Юстимі. Однозначно, ти ж не узурпаторка. Нехай Юстим очолить тимчасовий уряд. Все впорядкує, і ти спокійно та впевнено переможеш на демократичних виборах. Жодних ризиків. Конкуренти відсутні. Твоя популярність на піці. Гражина задумалась, і її мізинець знову торкнувся кутика губ. 2, 4 і оригінал. Гулка луна кроків попередила Тихона про скоре прибуття конвою. Пульс підлаштувався під суворий ритм. Уява рефлекторно почала будувати ймовірні сценарії чергового допиту. Брязкіт сталі змусив здригнутись. Відчинилось віконце кормушка у дверях камери. Ззовні рявкнуло. «Встати! Руки!» Ярошевич покірно висунув долоні в прямокутний отвір. Клацнули кайданки. «Обличчям до стіни!» Тихон підпорядкувався. Засови застогнали своїми металевими голосами і дозволили важким дверям прочинитись. Бранця вивели. Легкий поштовх конвоїра задав керунок руху. Ліворуч. Коліна Тихона заніміли. Ноги сплутались. Чому ліворуч? Чому не, як завжди, направо? Довгим підвалом, сходами догори, в сухі, моторошні від мерехтливого світла коридори, гнітючий, проте теплий кабінет слідчого, на довгий, виснажливий нічний допит. Чому ліворуч? Чому вниз? В лабіринти сирого підземелля. Канонада в скронях збивала думки в панічний хаос. Свідомість вперто відкидала очевидну відповідь. Безнадійне сподівання чіплялось за кострубаті бетонні виступи та змушувало сповільнювати рух. Ударом в лопатку конвоїр поновив втрачену швидкість. Тупіт кроків поглинув вологий ґрунт. Темрява огорнула довкілля. Затхле повітря згустилось. Тихон спазматично засопів. Думки в черепі стислись у крихітну пульсуючу болем точку. Погляд знайшов блякле джерело світла в кінці тунелю. Лампа розжарення містично жевріла тонкою павутинкою. Ледь чутно гула і гіпнотично манила до себе. Ярошевич захропів та додав кроку. Конвой не наздоганяв. Язик бранця прилип до піднебіння. Тихон з липким звуком відірвав його і гучно всмоктав вологе від сирості повітря.
Вольфрамова нитка загула потужним трансформатором. Шум безжально стиснув скроні. Тихон із силою замружився, спіткнувся і машинально розкрив очі. Під ногами в неприродній позі лежав Тихон. Тихон! У скляних білках відбивалась мерехтлива спіраль жарівки. На підвал обрушилась багатотонна тиша. Ярошевич закляк. В нескінченно довгому ступорі вглядався в мертві очі свого двійника. Позаду м'яко означились кроки катів. Тихон скинув голову, і потилиця вперлась в холодне дуло пістолета. Диктатор широко вирячив очі. Куля вихопилась із дула, прошила голову та зірвала з неї обличчя. Труп оригіналу повалився на тіла двійників. Ліквідатор відступив. Сергій нагнувся та у світлі ліхтаря переконався у належному виконанні вироків. Номер 2, номер 4 і прототип. Інтерв'ю. Юстим усміхнувся на провокаційне запитання журналіста. Ексклюзивне інтерв'ю для впливового міжнародного часопису позбавляло можливості давати необґрунтовані відповіді. Глава тимчасового уряду повів пальцями по краю різьбленого столу, оглянув свої нігті та склав руки у замок на коліні. Інтерв'юер терпляче чекав, не відводив очей від респондента. Юстим, все ще усміхаючись, відповів: «Я жодним чином не уповноважений приймати такі вагомі політичні рішення. Тимчасовий уряд слідкує лише за тим, щоб до обрання легітимної влади в Україні все відбувалось в межах правового поля. Тому відповідь ви можете отримати лише у майбутніх керманичів держави. Тим не менше, вам вдалося відвернути загрозу вторгнення зі Сходу». «Вторгнення?» – Юстим повагався. «Я б не застосовував таку термінологію. На мій погляд, це необґрунтоване твердження. Військові навчання Російської Федерації нічим не загрожували суверенітету Республіки Білорусь. Проте я вважаю, що дружні стосунки між сусідами – це у першу чергу заслуга вправної дипломатії. Ці дипломатичні здобутки, якимось чином вони вплинуть на зміну курсу нових політичних сил? Такі речі потрібно уточняти у самих політичних сил. Наразі у Білорусі дозволені усі партії. Республіка обрала шлях демократії, шлях верховенства права. І майбутні реформи будуть спрямовані на втілення даних цінностей у життя. Першим кроком стануть чесні та прозорі вибори президента, а згодом і парламенту. Устим повільно кліпнув і додав: «Водночас республіка не має наміру псувати дружні стосунки з найближчими сусідами». В очах журналіста промайнула іскорка. «Справді? У Білорусі дозволені всі партії, це так, включно навіть з оновленою партією попередньої влади, але вона не представлена у тимчасовому уряді, її просто не допустили». Усмішка Юстима стала ширшою. «Повернути важелі влади тим, у кого їх відібрав народ. Білоруси цього не зрозуміють. Вибори покажуть, в кого який відсоток прихильників серед громадян. Все абсолютно відкрито і чесно». «Але ви не заперечуєте, що являєтесь наближеною персоною до лідерки найбільш популярної політичної сили, пані Гражини Кривіч?» Знову завуальоване та безпідставне звинувачення. Юстим відверто поблажливо глянув на інтерв'юера. «Звісно, як і решта членів даного уряду, я брав безпосередню участь у поваленні тоталітарного режиму. Звичайно, що тоді всі змагарі об'єднались заради єдиної мети та діяли монолітною силою». Юстим переклав руки на підлокітники крісла. Продовжив: «Проте тепер настав час для дискусій. Мої погляди у багатьох речах принципово відрізняються від позиції Гражини Казимирівни.
Зараз утворена мною партія веде підготовку до передвиборчих змагань у парламент, і я сподіваюся, що вона здобуде гідний відсоток та стане впливовою опозиційною силою. Журналіст хутко зробив кілька поміток в електронному планшеті, подумав та спитав. «Отож ви не піддаєте сумніву перемогу пані Кривіч?» Юстим змінив позу, надав їй натяк на зверхність, зумисне дратував опонента, витримав коротку паузу і відповів. «Будемо дивитись правді у вічі. Найвагоміший вклад у спільну справу, безперечно, належить Гражині Казимирівні, чим і зумовлена її колосальна популярність серед народу. Малоймовірно, що хтось із кандидатів у президенти зможе за такий короткий термін передвиборчої агітації схилити до себе більшість виборців. Це можна віднести і до майбутніх виборів у національні збори. Її партія – безперечний лідер. Ваш рейтинг доволі високий. Чи не вважаєте ви, що призначення вас очільником тимчасового уряду дозволило пані Кривіч позбутись головного конкурента? Насамперед, мене призначили. Членів тимчасового уряду обрав загальний з'їзд політичних сил. Юстим сховав усмішку. Ви зловживаєте маніпулятивною формою запитань. Журналіст проігнорував зауваження. Надалі вимагав поглядом відповіді та врешті отримав її. «Я не маю наміру змагатись за президентське крісло». Інтерв'юер кивнув, поводив стилусом по екрану планшета і знову підняв очі до респондента. «Що стосується втечі Тихона Ярошевича, чи відоме вам місце перебування колишнього диктатора і які правові заходи вживатиме уряд щодо нього?» Правові заходи вживатиме головний прокурор, але він наразі теж десь переховується, тому доведеться дочекатись затвердження нового. Жарт не викликав реакції у журналіста, і Юстим продовжив. Достеменно відомо, що Тихон Ігнатович вилетів на приватному літаку із закритого аеродрому в Міорах. Борт покинув повітряний простір Білорусі 8 днів тому, приблизно о 16-й годині, на стику кордонів Латвії та Російської Федерації. Обидві зазначені країни заперечують появу літаків у своєму небі. Юстим розвів руками та додав. Без коментарів. Каліфорній. Досконалий порядок у кабінеті проректора нагадав Гражині хірургічну палату. Стерильність приміщення жодним чином не асоціювалась із Інститутом атомної енергетики. Президентка начебто ненароком зрушила кіпку аркушів на столі, і Владислав Омельянович одразу відновив порушену робочу ідилію, при цьому не втративши нитки розмови. Гражина подумки усміхнулась. Повела плечима та жестом обірвала потік наукових термінів. Владислав насупив сиві, акуратно підстрижені брови, але перервався. Гражина пояснила свою нетактовність. «Мені мало про що говорить означення «мізерна критична маса». Науковець відіграв пальцями по столу нескладний пасаж та роз'яснив. «Для того, щоб ядра Каліфорнії почали розпадатись, достатньо всього 2 грамів матеріалу». Професор не зустрів розуміння і перефразував. «Наперсток даного елементу вибухне з потужністю бомби, скинутої на Хіросіму». Гражина повела бровами та з неприхованою тривогою мовила. «Кілька квадратних кілометрів Білорусі засіяно тонами». Нетерплячий жест науковця обірвав запитання. «В тій формі, яка міститься в залишках метеорита, Каліфорній не здатний самостійно. Для цього ізотоп потрібно модифікувати в...» Владислав замовк і поморщився. Втамував роздратування та повів далі. «Менше з тим, я не буду читати вам лекцію з нуклеарної фізики. Для цього доведеться витратити кілька семестрів.
Важливо те, що небесне тіло залишило по собі практично невичерпний ресурс хімічного елементу, котрого на планеті Земля не існує в принципі. Професор поправив акуратно вкладене сиве волосся. Продовжив. Одна атомна станція, що працюватиме на Каліфорнії, забезпечить Білорусь електроенергію на сторіччя. Кілька станцій – всю Євразію. Правильна інвестиція, і республіка в короткій перспективі перетвориться на енергетичного магната світового значення. Угу. Гражина виклала лікті на стіл та оперлась на кулачки підборіддям. Почухала великими пальцями кутики губ. Каліфорній відсутній на планеті, але його властивості так досконало відомі? Владислав зітхнув і прикрив на секунду повіки. Гражина вловила стримане пересердя в міміці проректора. М'яко усміхнулась і похилила голову. Прошу вибачити мою некомпетентність і виявити крихту терпіння. Каліфорній синтетично вивели в середині ХХ століття в США. У Радянському Союзі під час гонитви озброєння із Каліфорнією намагались створити новітню атомну зброю – атомні кулі. Тобто ядерні бомби для кулеметів? Професор скривився, і президентка примирливо показала долоні. Знову стиснула кулачки та оперла на них підборіддя. Доповнила запитання. Але розвитку ця програма не отримала. На чому стала проблема? На відсутності Каліфорнію. Ага. Владислав дещо нетерпляче поворушив м'ясистими губами та продовжив пояснення. Там, крім цього, виникла маса проблем, махнув рукою у неозначеному жесті. Суттєве тепловиділення. Набої потрібно було зберігати у холодильниках. Куля видавала 5 Вт. За стрільцями довелось би возити цілі рефрижератори. В самому патроні вибуховий елемент розділяла крихка перемичка із берилію. Перегрів міг викликати самовільний вибух. І зазвичай так і відбувалось. Боєприпаси клинились в стволах, застрягали в патронниках? Професор уважно поглянув на Гражину. Її обізнаність в питанні виявилась дещо більшою від очікуваної. Президентка продовжила. Проте сучасні технології можуть вирішити складнощі, що були нездоланні 100 років тому. Можуть, погодився проректор. Гражина відкинулась на спинку стільця, ковзнула поглядом по стелі кабінету. Владиславе Омеляновичу. Так. Новітню атомну електростанцію варто будувати прямо в Калачах? На, так би мовити, посланих із неба родовищах Каліфорнію? Погляди зустрілись. Науковець відповів. З точки зору раціональності – так. Але в даному випадку підозрюю, що вирішальним аспектом є конспіративність, а не логістика. Тому відповідь – ні. Я б радив закрити зону катастрофи під будь-яким більш-менш правдоподібним приводом, а самі енергоблоки розмістити якнайдалі. Наскільки небезпечний Каліфорній, якщо раптом виникнуть аварії або… Владислав примружив очі та знову поправив зачіску. Вам інтересно, які будуть наслідки після вибуху? Колосальні руйнації і… Один надзвичайно цікавий аспект. Я так розумію, саме він вас і цікавить найбільше, Гражино Казимирівно. Президентка підняла брову, виказуючи нетерпляче зацікавлення. Професор створив на губах подобу усмішки і додав. Жодного радіаційного зараження після вибуху. Гражина склала руки на колінах та подалась трішки вперед. Науковець повів далі. Період розпаду даного ізотопу складає кілька днів. Через тиждень місце ураження можна вільно займати регулярними, рятувальними військами. Але в будь-якому разі потрібні випробування, і бажано їх провести там, де про них ніхто не дізнається. Я вас почула. Президентка помовчала, об'єктивно розважила,
що жодна із впливових країн не дозволить кволій Білорусі перетворитись на нового світового домінанта енергетики. Щоб захистити право на свій дарований небесами мирний атом, його потрібно спочатку вмонтувати у патрони та озброїти цими мініатюрними ядерними бомбами війська республіки. Це розуміла президентка майже незалежної держави. Це розумів проректор Інституту атомної енергетики. Гражина торкнулась краю уст вказівним пальцем і сказала: «Владиславе Омеляновичу, ви отримаєте максимальний в межах спроможностей уряду бюджет. Списки науково-інженерного складу, що має обслуговувати проект, подайте на узгодження в Службу безпеки, особисто Бориску Сергію Романовичу». Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.